Я не вважаю, що я повинен коментувати будь-які пусті і безглузді наклепи. Кожен день, з кожного екрану, на кожному сайті ми лише чуємо, які судді погані. І в нас точно такі ж проблеми, розумієте? Ті, кому потрібно, вони вже давно перевірили цей факт. Хто заробляє на виробництві бензину та дизелю в Україні? Пане Іване, проходьте, будь ласка, сюди. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Топ-зрадник і заступник голови Офісу Президента, очільник усієї поліції і народний депутат, СБУ і керівник Київського метрополітену. Колишній керівник Київського метрополітену. Що спільного між цими персонажами? Всі вони цьогоріч вже встигли побути фігурантами наших розслідувань. Тих розслідувань, після яких щось відбувалося. Перевірки від НАЗК і НАБУ, блокування активів, обшуки, звільнення. Багато звільнень. Абсолютно кожен день хтось з наших глядачів ні та й лишить під якимсь сюжетів коментар в стилі «Ну таки нащо ви все це знімаєте, якщо результатів нуль?». Ми у відповідь щопівроку знімаємо ось такий от звітний формат, де про ці самі результати і доповідаємо. Тож, давайте продовжимо цю гру. Пані та панове, я Макс, і сьогодні маю честь представити звіт команди Bihus.info за перші півроку 2024-го. Цей час був прямо таки врожайний на усілякі реакції на наші матеріали з боку відповідних органів. І так, само собою, реакцій хочеться ще більше. Реакцій хочеться жорсткіших, змін хочеться дещо радикальніших, але обираючи між саме якось розсмокчиться і давайте все ж таки будемо копати їх, хай ворушаться, я завжди оберу друге. Так і живемо. Бачу позитивні поступові результати у даному напрямку. І це дуже-дуже добре. Тож, формат дуже простий. Я нагадую, про що був той чи інший наш сюжет, розповідаю про те, що він змінив чи яку реакцію викликав, а далі режмонти акуратненько встромляють короткий епізодик цього самого сюжету. Ну бо ж раптом ви пропустили чи забули. Ще важливий момент. Таких відео в нас за півроку назбиралося стільки, що в одному ефірі про кожен розповісти доволі тяжко. Можна, звісно, але хроно потягне десь на 1,5 години. Тож сьогодні я покажу першу частину, а другу чекайте вже за кілька днів. Ну а щоб слідкувати за процесом нашої роботи постійно, треба підписатися на канал. Зробити це геть не складно, тож питаннячко, а чого ж ви раніше не зробили цього? Все? Є? Давайте дивитися, що ми там не знімали. Взагалі-то почати варто було б з того, з чого наш рік і почався. Зі стеження СБУшників, злитого ними оперативного відео про нашу команду і нашої ідентифікації учасників цього огидного і безглуздого процесу. Варто було б, але чомусь я певен, що ви цю історію і знаєте, і пам'ятаєте. Пам'ятаєте ж? Окей, давайте все ж кілька коротких епізодів. 27 грудня минулого року в нас тут проходило те, що в ЗМІ потім назвали корпоративом, але по факту в день в нас був тренінг, там от за деревами є величенька будівля школа, яка містить конференц-зали. Ввечері посмажили м'ясо, сосиски на отаких от мангалах, переночували в готельних номерах, вони тут стилізовані під етнохатки, і все, зранку роз'їхались. Погодьтесь, звучить як терористичний захід стратегічного рівня, який несе неймовірну загрозу державності України. Адже саме Департамент захисту національної державності Служби безпеки України нагнав сюди 30 людей, щоб встановити камери в наші готельні номери і навіть в лазню. Отож, за тиждень до нашого заїзду. – 22 грудня по обіді з одного з будиночків комплексу виходить чоловік в оливі. Він дістає телефон і починає фотографувати вхід до будинку. Фото мало б виглядати якось так. У цьому будиночку розташовані готельні номери та лазня, але чоловіка чомусь цікавить фасад. За ним виходить ще група чоловіків та адміністратор комплексу. Він щойно закінчив чергову екскурсію для клієнта. Чергову, бо цей клієнт, який назвався Ігорем, приїздить оглядати комплекс уже вдруге. Він хоче замовити тут корпоратив на 26 грудня, за день до нашого тренінгу. Чоловіку потрібні конкретні номери.
Саме ті номери, в які наступного дня, 27 грудня, заселиться наша команда. 26 грудня близько 2 години на зовнішній парковці українського села починають збиратися гості з так званого корпоративу. Першою приїжджає група дівчат, але не заходить до комплексу. Лишається на парковці когось чекати. Ну, як когось? Ігоря. Хвилин за 15 з'являється вже знайома нам чорна Шкода. На ній приїхав Ігор, який привіз із собою групу чоловіків. Тут маємо зазначити, Ігор, звісно, підшифрувався. Інша куртка, інші штани, підстригся, поголився. Але на ногах те саме взуття. Тож просто відмітьте собі в голові його новий лук. Одразу за Ігорем приїздить Вольво. Вона привозить ще частину гостей. Згодом ми з'ясуємо, що це було таксі. Водій забрав дівчат десь тут. Це Національна опера України. І кияни вже все зрозуміли, для некиян поясню. За 5 хвилин пішки звідси знаходиться головна будівля Служби безпеки України. Он вона, я навіть бачу на ній прапор. ДЗНД знаходиться в іншій будівлі, її звідси не видно, але вона ще на хвилину ближче. І викликали таксі дівчата не самі. Для них його викликав чоловік, ось його номер телефону, це номер телефону нашого Ігоря. Саме з нього він телефонував і в адміністрацію готелю. Саме він і саджав їх в цю машину. А значить, ми можемо бути на 100% впевнені, що вони теж частина його корпоративу. Кількома зграйками візитери заходять до комплексу і прямують різними алеями в бік адміністрації. А тим часом Ігор разом іще з одним чоловіком у кепці вибігають на дорогу, щоб зустріти і привезти чергову групу людей. Пішки, з боку лісу. Дуже дивний маневр, адже таксі може спокійно заїхати в комплекс. Однак групу висаджують з машини подалі, за рогом, аби те, на чому їх привезли, не потрапило під камери. Далі Ігор ще з 2 чоловіками дістають речі зі Шкоди, і він веде їх селитися. Окрім набитих рюкзаків, чоловіки тягнуть великі сумки. І з таким багажем звичайна людина їздить у 2-тижневу відпустку. А це офісники на одновечірній корпоратив. Що вони там притягли? Тематичні костюми? Поселяють їх у крайній будиночок, за місцевою кодифікацією Вишеньки. За ними заходять ще 4 чоловіків. Серед них варто запам'ятати ось цього рудуватого хлопчину. В подальшому він спалить півконтори. Сіли за стіл близько 17-ї, а вже о 21-й Ігор почав виводити людей. Далі вам потрібно знати ось який технічний момент. Ми переходимо в ніч, кольори на нічній зйомці фонять, і синя куртка Ігоря з темної стане виглядати світлою. Було ось так, стане ось так. Отож. Чоловіки, які кількома годинами раніше заносили великі сумки, тягнуть їх назад у свій кадді. Себе пакують туди ж. Це ж треба таке, на кілька годин із такою кількістю сумок приїжджали. 100% аніматори, а в сумках костюми Діда Мороза і Снігурки. Когось Ігор знову пішки виводить в бік траси. І ось тепер добре видно, що там їх чекало заховане подалі від камер авто із вимкненими фарами. Лише одну групу чоловіків, вірогідно статусом повище, Ігор особисто вивозить на Шкоді. Тут, до речі, ми нарешті добре роздивляємося її номери. Вони ліві. Ну або ж давайте прямо, це номери прикриття. Фактично зареєстровані за іншим авто, вже знятим з реєстрації взагалі. Право використовувати такі в Україні мають лише правоохоронні органи. Повернувшись до комплексу, Ігор опівночі навіщось ще раз обфотографовує з парковки всі будиночки. Контрольний постріл. Так, незапланований епізод. Я не знаю, куди ми його вставимо, просто ми тут зрозуміли, що якщо не зняти цю поличку, то потім просто не заснеш. Її треба зняти і подивитись, чи є щось за нею. Вибачайте, це експромт, але краще все з'ясувати, ніж жити сповненим підозр.
Ну, теоретично вже маєш знятись. Да. І що? Йо! Так точно. Отож, вирізаний в гіпсі отвір, в який насовували техніку, а вивели її, наскільки я розумію, сюди. І ось невеличкий отвір для того, щоб камера виглядала. От цього достатньо, щоб робити відео. Почнемо ми з диригента цього шапіто Ігоря. Що ми про нього знали? А знали ми про нього відверто небагато. Ім'я, можливо, не справжнє, машину, стара чорна Шкода на номерах прикриття, номер телефону з цієї одноразової сімки. І отут вже з'явилась зачіпка, тому що так, він користувався ним дуже недовго, але хтось встиг його таки записати в телефонну книжку з тегом «Ігор СБУ». Погоджуюсь, це всього лише один тег, але він вже дав розуміння, в якому напрямку шукати. А далі багато наполегливої роботи, трохи магічної магії і... Знайомтеся, це наш Ігор. Так, його дійсно звати Ігор. Тут без бороди, але брови. Ох, ці брови. В паспорті записаний як Кравченко. Також була підписана дитяча сторінка ВК. А далі Ігор виріс і пішов шифруватися. В новішому, але вже закритому профілі ВК він назвався Ігор Київський. У сервісі для розпізнавання телефонних номерів підписав себе як «Князь Великий». Але набагато цікавіше, як його справжній постійний номер мобільного підписали інші люди. Присядьте, список довгий. Ігор, Служба безпеки. Ігор, СБУ. СБУ, Кравченко Ігор Борисович. Ігор Кравченко, СБУ, клоун. Але яке саме СБУ? Найбільше отаких тегів. Ігор Борисович ДЗНД. Просто ДЗНД. Кравченко Ігор, опер 4-го отдела УЗНД. Ігор Кравченко, УЗНД Київ. Ігор ДЗНД М. Кравченко Ігор Борисович М. ДЗНД – це, без сумніву, Департамент захисту національної державності, а М – управління по роботі з медіа в його складі. Хоп, і ось наш рудуватий знайомий. Казали ж, спалить всіх. Одяг, звісно, інший, але зовнішність така характерна, що ми без проблем впізнаємо в ньому того самого хлопця із корпоративу Ігоря, який засвітився на камерах відеоспостереження відпочинкового комплексу 26 грудня. Він бере вранішню каву і ненадовго заходить з іншими чоловіками в сусідній двір. Уже невдовзі виходить. Нап'яв каптур. Але куртка, штані, сумка через плече – це все той же хлопчина. І поки він переходить дорогу, ми вам його коротко представимо. Євгеній Коноваленко, 27 років. У його соцмережах ви не знайдете жодного натяку на спецслужби, але у 2020 році Євгеній подавав декларацію як службіст СБУ. І очевидно, як службіст, Євгеній заходить в двері будівлі ДЗНД СБУ. Що в результаті? Начальника департаменту, чиї орли, орлиці і орленята за нами шпигували, було звільнено. І це окей. Частину інших учасників процесу просто відправили кудись подалі з Києва, вочевидь, щоб якийсь час не відсвічували. Ще були кримінальні провадження, які в результаті стали одним, і воно потрапило до рук Державного бюро розслідувань. Ще в квітні там звітували про десяток експертиз і десятки опитаних свідків. Втім, з того моменту ніяких новин по справі більше й немає. Ну і я не маю ніяких ілюзій, що вони з'являться, бо тоді треба буде називати замовника, а робити цього, принаймні за каденції нинішньої влади, підозрюю, нікому не хочеться. І можна припустити, що й не дуже можеться. Втім, ми вважаємо, що головним результатом став все ж таки розголос, який в свою чергу сильно знизив рівень атаки тиску на медійників. Просто ж згадайте, що ще відбувалося в той же період. Історія з редактором «Наших грошей» Юрієм Ніколовим, теж СБУшна історія з журналістом «Слідства.Інфо» і ще низка схожих атак. І ще зверніть увагу на те, що опісля це припинилося. Ну чи призупинилося. Вже непогано. Ідемо далі. Далі було метро. Точніше, метро вже не було, принаймні від Теремків і аж
до Либідської. Нас це страшенно вкурвало, бо на метро ж регулярно з київського бюджету виділялися просто божевільні кошти. Вкурвало, Леся полізла дивитися, що ж там за начальник метрополітену такий, що з тими усіма мільярдами на метро відбувалося, і тепер нема вже й начальника метрополітену. В сенсі є, але вже інший, бо одразу після наших 2 сюжетів того звільнили. Що було в цих сюжетах? Перший стосувався розкішного життя начальника, нагадаю, комунального метрополітену. Метро за його управління почало, давайте назвемо це, сипатися. Зате родинні квадратні метри росли й росли. Декларації Брагінського виглядають як декларації людини, яка дуже хотіла, щоб усе виглядало пристойно. Має 2 квартири, але стара батьківська однушка взагалі не викликає питань. А нова в ЖК Річмонд на Печерську – так, дорого, 2 мільйони, але ж однокімнатна, спробуй домахайся. Крузак – пафосно, але не новий. Рік тому поміняв на свіжіший, однак знову не з салону. Не надто етично виглядають сьогодні такі покупки, але зарплатня дозволяє. Що ще? Дача на Київщині. Не Козин з виходом на Дніпро, просто дача у звичайнісінькому селі на річці Рось. Та й таке. Але якщо продивитися усі доступні декларації Брагінського, одразу повилазять червоні маячки, які говорять «Ні, волають, я дуже старався, але не зміг». Перші кілька років декларування Брагінський із родини зазначав тільки маму. Ірина Брагінська колись давно мала власний бізнес – шила спецодяг. Оці всі спецовки для робітників різних професій. Ви точно їх бачили. Років з 10 тому вона передала бізнес дочці і скидалося на те, що вийшла на пенсію. Але після того, як син очолив київський метрополітен, пенсіонерка змушена була знову піти трудитися, аби допомагати йому фінансово. Їй оформили ФОП, прогнали через цей ФОП 2 мільйони і одразу ж майже всю суму мама подарувала сину. Подарувала і пропала з його декларацій. Логічно. По-перше, mission complete. По-друге, нащо її далі світити? Ще доведеться пояснювати, як далі пенсіонерка стала власницею одразу 2 двокімнатних квартир у мажорному ЖК White Lines. Це свіжий проект одного з найдорожчих забудовників у столиці. Квадрат тут, як місячна зарплатня Брагінського в метрополітені. Комплекс, до речі, прямо коло станції метро Голосіївська. А ще прямо на вході в Голосіївський парк. Тому ринкова ціна таких 2 двокімнатних квартир нині сягає близько $500 000. У витязі з майнового реєстру чорним по білому пише «Мама квартири купила». І купила ось буквально щойно. У січні 24-го року. Втім, сама пенсіонерка запевняє, що вкладалася в будівництво давніше, тож обійшлося воно їй дешевше. Скільки не скажу, але головне, син тут абсолютно ні до чого. Ви могли б розповісти про джерела фінансування даної покупки? Що значить фінансування? Якщо простими словами, то за які кошти були придбані ці квартири? Обожнюю ці історії, коли люди все життя заробляли собі, нічого не купували, а потім в 70 років як погнали інвестувати в еліточку, якраз перед цим завбачливо випилявшись із декларації сина посадовця. Менше з тим. Пам'ятаєте, ми казали, що у директора підземки є дача. Скромна, навіть не в Козині. Так от, в Брагінського, може, і не в Козині, а от Брагінська прямо зараз будується саме там. Навесні 21-го Ольга Брагінська купує пів гектара землі у наймажорнішому і, уже, здається, найтоксичнішому за кількістю корупціонерів на квадратний метр місці під Києвом – у Козині. Знайти тут незабудований клапоть уже доволі важко, але цього разу нам пощастило. Пів гектара Ольги Брагінської розташовані ось тут, на дамбі. Буквально по сусідству зараз продається 2 ділянки. Одну торгують по 14, а другу по $15 тисяч за сотку. Це означає, що земля Брагінської може мати ринкову вартість близько $760 тисяч. І щоб ви навіть не сумнівалися, будівництво тут іде повним ходом. Це у вас війна, криза і прорвало тунель у метро. А у Ольги Брагінської уже майже готова перша споруда на березі затоки. На вигляд, чи то гостьовий будиночок, чи то елінг для катерів.
Просто зауважу, що із бізнесу у Брагінської ми знайшли тільки ФОП, та й той оформлений буквально за місяць до земельної угоди. Враховуючи встановлені законом ліміти для дрібного підприємництва фізосіб, через нього неможливо було би прогнати стільки доходу. Другий сюжет Лесі був про те, куди ж йшли мільярди, виділені з міського бюджету на ремонти різних гілок метро. Там про мільярди, так, і отримувала ці гроші, наприклад, компанія «Балерини», а заразом і тещі бізнес-партнера самого очільника метро. Ще є питання, чого теремки взагалі йокнулися. У попередньому блоці про одяг ми уже згадували, що однією з компаній, яка постачала спецовку метрополітену, була компанія давнього бізнес-партнера Брагінського Кирила Кривця. Згадували не просто так, адже далі мова піде саме про нього. Залишаємо родичів, переходимо до партнерів. Влітку 2020 року у «Автоматики», ще раз підкреслюю, уже давнього і великого підрядника метрополітену, з'являється новий власник – Тетяна Белецька. За кілька місяців до появи Белецької змінюється і директор компанії. Ним стає Олександр Стеценко. Можемо з упевненістю констатувати, що обидва персонажі мають прямий стосунок до парочки Брагінський-Кривець. Біографія Тетяни Белецької жодним чином не пов'язана із будівництвом метро. Та і з будівництвом будь-чого іншого теж. Навіть з бізнесом, в принципі, як таким. Справа в тому, що Тетяна Белецька працює отут, в Національній опері України. Тетяна Белецька – балерина. Тобто в юності була балериною, потім стала народною артисткою України, зрештою стала педагогом. І нині тренує уже молоде покоління балерин. Тут і ще у Київській муніципальній академії танцю. Там вона завідує відділенням класичної хореографії. У її біографії на сайті Національної опери багато пишуть про те, що Белецька володіє яскравим артистичним обдаруванням, глибоким розумінням музичного матеріалу, досконалою хореографією. І чомусь зовсім не пишуть, що вона також володіє мільярдами київського метрополітену. Тож цілком очевидно, що компанію на Белецьку просто повісили. Головне питання – хто? Ми наразі готуємо сюжет про київський метрополітен і хотіли би з вами поспілкуватися, як із власницею одного із підрядників метрополітену. Ні, я не буду спілкуватися на цю тему. Абсолютно, мені це не цікаво. То вам, може, і не цікаво, а нам цікаво. Ви ж бюджетні кошти освоюєте. Алло? Ми перелопатили усі можливі бази, реєстри, соцмережі і маємо цілком обґрунтовану підозру, що Тетяна Белецька – це теща Кирила Кривця. Телефон Кирила Кривця раніше мав тег «Катя Кривець», а сам Кирило мав довіреності від Кривець Катерини Вікторівни. В дівоцтві Яременко – це дочка Віктора Яременка, хореографа-постановника цієї ж Національної опери України. За сумісництвом чоловіка Тетяни Белецької. Для того, щоб все встановити, вам не знадобляться бази і реєстри. Вистачить театральних афіш. Ось рік тому вони разом ставили «Весілля Фігаро». Вистава була присвячена 40-річчю діяльності Яременка та його дружини, прими-балерини кінця 80-х, початку 2000-х років Тетяни Белецької. Ми запитали у Кривця напряму, хто вона вам? Але той ухилився від прямої відповіді, обізвавши Белецьку, ви зацініть тільки цей анекдот, третьою чергою спадкового права. Белецька, може, й талановита балерина, але таку партію станцювати сама вона не змогла б. Тож їй у «Автоматику» підсадили правильного директора – Олександра Стеценка, давнього менеджера зі спільного бізнесу Кривця і Брагінського. І щоб фінально замкнути це коло, навесні 22-го сюди ж на «Автоматику» влаштовують працювати уже самого Кирила Кривця. Маємо версію, що «Автоматика» як підрядник стратегічного підприємства, а метро – це дуже стратегічно, має право бронювати своїх співробітників від мобілізації. Але це так, роздуми. Ми сьогодні взагалі не про це. Ми сьогодні про гроші. Так от, після того, як компанія отримала правильну власницю, правильного директора і дуже правильного, не пойми кого по штатці Кривця, попри усі проблеми, скандали, кримінальні провадження, вона не щезла із переліку підрядників київського метрополітена. Навпаки, вона почала отримувати від нього ще більше грошей. В рази.
в десятки разів. Що ж, синю гілку досі реанімують. Обіцяли доробити восени, тож для перевірки реалістичності цієї обіцянки лишилося геть небагато часу. Брагінського звільнили, що без сумнівів малувато, бо по-хорошому треба було б розслідувати і судити, але в нинішніх умовах і це вже точно результат. Якщо не перестанемо купувати дорогі телефони і автомобілі, економіка зробить болючі висновки дуже швидко. Якщо що, це не я сказав, а міністр фінансів Марченко. Конкретно цю фразу він виголосив ще в грудні минулого року, а ось не так давно посилив її заявою про автомобілі. Зараз то не первинне, тож будуть більші податки. Ці слова міністра багато разів критикували в мережі, місцями навіть нещадно. Але от знаєте що? Нардепи, судді і прокурори частково до міністра таки дослухалися. І замість дорогих телефонів і автомобілів взялися під час Великої війни купувати непристойно дорогі квадратні метри. Ну а що, Марченко ж нічого про квартири і будинки не говорив, правильно ж? Історій про подібне в нас за останні місяці вийшло декілька. Перша була про прокурора, який так розслідував історію з одним котеджним містечком, що аж в ньому і поселився. А далі взявся вигадувати все нові й нові версії, як же в нього той клятий маєток за майже 20 мільйонів гривень з'явився. Одним із прийомів сторітелінгу є реверсивна драматургія. Це коли автор розпочинає розповідь із кінця, а потім повертається до початку і продовжує історію вже в хронологічному порядку. Так от, зараз нам треба трішки повернутися назад, бо ж у прокурора із Вітоградом давніша історія. Практично будь-яке нове будівництво котеджного містечка, офісного центру чи нового ЖК завжди супроводжується проблемою. З землею, з місцевими мешканцями, з законністю, з висотністю, з цільовим призначенням. Це традиційне українське прокляття, яке має купу причин. І так, у Вітограді теж були проблеми. На колишніх паях, що належать людям, забудовник створив штучну водойму та почав будівництво новеньких будинків. Проблеми ці теж виглядали дуже традиційно. І почали викачувати пісок на свою територію. Ми не будемо розкладати увесь цей земельно-будівельно-судовий пазл. Просто фіксуємо. Громада критикувала, котеджне містечко будувалося, суди періодично відбувалися. Осінь 2021-го. До Васильківського міськрайонного суду Київської області надходить клопотання від Обухівської прокуратури про протиправне використання землі на території села Ходосівка. Ми не розбираємо зараз, хто правий, а хто ні. Просто констатуємо. Суддя задовольняє його, і під арештом опиняються 93 ділянки. Серед них і ті, що розташовані на території Вітограду. Але проходить рік, і тепер вже осінь 2022-го. Той же суд, але вже нова ухвала. Відповідно до листа Київської обласної прокуратури з приводу арешту у ході досудового розслідування у вказаному кримінальному провадженні не було добуто достатньо доказів, які свідчать про порушення природоохоронного законодавства на земельних ділянках. Цей лист Київської обласної прокуратури – це відповідь на звернення власників кількох ділянок у Вітограді, які переконували прокурорів, що їхні землі арештували безпідставно. Вони просили це перевірити і скасувати арешт. До слова, не лише із своїх ділянок, а й з усіх, що були арештовані роком раніше. Суд цей лист бере до уваги і в результаті знімає арешт із земельних ділянок у Вітограді. Знову ж таки, ми лише констатуємо факт. І маємо зафіксувати ще один. За півроку після цього суду керівник екологічного управління цієї ж таки обласної прокуратури заїжджає в новенький котедж у Вітограді. 2 поверхи, 180 квадратів площі, власний пірс, ландшафтний дизайн. Все як годиться. Придбано це в травні 2023 року. В інстаграмі забудовника вказано, що будинок такої ж площі нині коштує близько 19 мільйонів гривень. Я не можу нічого не сказати. Не можу такого бути. Це якісь тоді якась магія. Магія? А ще про суддю, який ніби як став сусідом прокурора, але не повністю, а так, трішки. Іноді, не постійно. Заїжджав чисто пригледіти за будинком колишньої за 30 мільйонів. Суддям дуже важко в сучасних умовах працювати, в тих умовах, коли кожен день з кожного екрану, на кожному сайті ми лише чуємо, які судді погані.
Ох, це голова Північного апеляційного господарського суду Олег Хрипун. Суддям переконує, не лише важко, а й страшно. Заляканий суддя, зашугана судова система не зможе прийняти чесні, справедливі рішення. Якщо глянути в декларацію Хрипуна, то в якийсь момент можна повірити в суддівські страждання, бо в нього все дуже скромно. Дуже. Жодної автівки. Із нерухомості у власності лише земельна ділянка у Чистопіллі, це Кіровоградська область. До 2023 року суддя вказував володіння старенькою, не надто великою квартирою у Києві. Але зі свіжої декларації за 2023 вона зникла. Натомість з'явилася оренда будинку в Ходосівці. Винаймає житло Хрипун в Уляни Попової. Ой, яка ж біда. У Попової нерухомості в Ходосівці немає. Є в Підгірцях. І не такої площі, як вказано в декларації судді. Ну, але в Ходосівці немає. А в кого ж є? Двоповерховий котедж із сучасним ремонтом, басейном у Ходосівці. У тому ж Вітаграді. І ні, цей котедж не належить Уляні Поповій. І батьку судді він теж не належить. Власницею ділянки, на якій він розташований, у 2020-му стала Любов Маслова. Це колишня теща судді Хрипуна. Колишня, бо він вже давно розлучився. Ну, нібито розлучився. Так от, 75-річна теща, колишня теща, у 2020 році купила земельну ділянку із 5-кімнатним котеджем на 286 квадратів. Кожна спальня має окремий санвузол та гардероб. Ціна такого без меблів зараз, якщо вірити інстаграму забудовника, $870 тисяч. Це трохи більше 34 мільйонів гривень. Дивіться, з території виїжджає старенька Toyota Camry. Придивіться, хто за кермом. Ось підказка. Ця ж машина паркується на території Північного апеляційного господарського суду. А ось по обіді в цю автівку сідає голова суду Олег Хрипун. Треба ж, як несподівано. Хрипун пояснює. Колишня дружина кілька років тому продала квартиру в дорогому районі Києва. І грошей нібито вистачило на купівлю ділянки та будівництво маєтку. Окей, припустимо. Але все це відбувалося вже після розлучення. Що тут робить сам суддя? Міг заїжджати. Я ж міг заїхати. Але ви виїжджали вранці, потім приїжджали на роботу, потім... Я встаю кожен день о 5 ранку. Я можу вранці, я ж можу заїхати вранці і потім їхати на роботу. Я міг туди заїхати 1-2 рази на місяць. Міг заїхати. Кілька разів ми вас бачили. Не знаю. Давайте, коли я заїхав, я тоді будемо обговорювати. Не знаю. В результаті по Гуцуляку і по Хрипуну після нашого сюжету НАЗК почало моніторинги їхнього способу життя. Власне, це важливий крок на шляху до того, щоб довести, що незаконне збагачення було. Ну і для якихось серйозніших санкцій. Так, на сьогодні поки все. Нагадую, що це була перша частина наших переможних перемог у 24-му. І анонсую другу частину вже за кілька днів. А ще нагадую, що ось ці всі перевірки і результати неможливі без вашої підтримки. І у кожній історії з неприємностями для фігурантів є ваш внесок. У вигляді поширень, коментарів і, звісно, донатів. Якщо ви раптом пропустили, платформа BuyMeACoffee поводиться недружньо, тож всі, хто підтримував нас там, кличемо підписатись на донат на сайті, Patreon або спонсорство. А на додачу нагадую про ще один зручний спосіб – кешбек від Моно. Так ви взагалі не витрачаєте додаткових коштів, просто підключаєте в додатку кешбек на благо, обираєте Bihus.info і ваші покупки працюють на боротьбу з корупцією. І ось такі результати, як в цьому ефірі. Дякую кожному, хто вже з нами. Скоро побачимось.